Вітаю! Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо, як під час карантину історики і екскурсоводи Дніпра розважають наших містян. Не знаю, наскільки це можна назвати розвагою. Зараз нам про це розповість Юрій Фанигін, історик. Доброго дня, пане Юрію! Доброго дня, пані Наталя. Юрій, розкажіть, будь ласка, що це за ініціатива, що ви почали проводити онлайн-екскурсії? Ну, загалом я вже бачив дуже багато, ще до того в інтернеті, різних заходів, які відбуваються зазвичай у Фейсбуці, різних екскурсоводів по Україні. Вони робили живі прямі трансляції. В принципі, я дуже давно думав з приводу того, що можна записувати якісь відеоролики і їх викладати в інтернет. І навіть роки півтори тому купив так званий монопод, так, офіпалку, але не використовував. І якраз подумав, що у карантин гарний варіант, можна якраз спробувати щось нове і так само викладати. І користуючись можливістю, тому що я був у Кам'янському, так, я записав ряд відео у таку імпровізовану екскурсію, яку і викладаю в інтернет, і пропоную подивитися як містянам з Дніпра, так, в принципі, в мене в друзі додаються люди із самого Кам'янського, що до цього не були частиною моєї, звані, може, цільової аудиторії підписників. Ви подорожуєте тільки Кам'янським чи ще і Дніпром? У мене була можливість це зробити в Кам'янському. Я подумав, що, в принципі, карантин – це період, коли всі роблять щось нестандартне, це нестандартна для нас ситуація. І я не водив екскурсії саме там, так, я Дніпряном, звісно, водив екскурсії у Дніпрі. І це такий, знаєте, вихід за форму, щось дуже нестандартне, зробити екскурсію по іншому місту. Місто, про яке всі знають, так, в Дніпрі, але здебільшого ніхто не вважає, що в нього є історія, що воно цікаве. Хоча всього лише за годину можна доїхати до історичного центру, з Дніпра до історичного центру Кам'янського, який є одним з найкраще збережених історичних центрів міст Південно-Східної України. І тому я подумав, що дніпряна буде дуже цікаво дізнатися про історію поруч з ними. І, в принципі, в подальшому, я думаю, що, бачу, поки є, людям цікаво, можна викладати ролики і по Дніпру, так само записувати 2-4 хвилини, якісь цікаві об'єкти, місця, щоб людям було зручний час, можливість їх подивитися, просвітитися і більш, напевно, дізнатися про своє місто та більш його покохати. Як добиралися до Кам'янського? Адже сполучення між нашими населеними пунктами закрите. Так. А, як я добирався? Знайомі? По справах. А, по справах. Тобто і туди, і назад так. Вас відвозили. Так. Куди я був у масці, було мало людей, на всіх екскурсіях поруч зі мною нікого немає. Це не тільки карантин, це подекуди через місця, такі безлюдні, історичні в Кам'янському. Тому карантину я підтримався на всі 100. Куди ще плануєте мандрувати і що ще плануєте показати дніпрянам і мешканцям області? Що в нас є цікавого? Ну, напевно, можливості більш дальніх мандр на карантині в мене не буде поки що. А містянам, я думаю, що, в принципі, ще декілька років. От завершуємо Кам'янське, і тут був дуже цікавий об'єкт, я його якраз, була можливість записував вчора. Я викладу його вже після екскурсії. Це вже частина Кам'янського, така частина, куди самі кам'янчани подекуди не їздять. Дуже цікаво. Я думаю, що підписникам буде це цікаво. І в подальшому, я скажу, ну, напевно, з нього ще, якщо встигну, карантин відбудеться до 14-го, відмінять чи продовжать. Але не має значення. Все ж таки, я думаю, що ще десяток роликів по Дніпру до літа, з початком літа включно, записати можна. Тому що навіть коли їдеш на роботу, йдеш на роботу, є дуже багато цікавих об'єктів, які варті уваги на 2-3 хвилини, і є чим поділитися і розказати людям. Історія Дніпра подекуди – це історія, повз яку ми ходимо кожного дня, але не дивимося, не звертаємо на неї уваги.
Скажіть, будь ласка, от закінчиться карантин. У вас є якісь думки про те, куди ви поведете своїх поціновувачів, да, людей, які цікавляться історією і які до вас приходять на екскурсії? Щось новеньке ви якраз за цей час придумали? Ні, я над цим думаю. Насправді, в рамках, наприклад, благодійного проєкту «Благодійна екскурсія», яка проводила 2014 року, було проведено 17 заходів, і ми пройшли майже всіми дорогами центральної частини Дніпра і прилеглої до неї частини. Можна побудувати якийсь більш такий зигзаговий маршрут з перетинами і тих і різних об'єктів. Подивимось, тобто люди вже пишуть, що вони з радістю зустрілися знову в реалі, тому що я благодійних екскурсій не водив вже майже 2 роки, так, з весни 2018 року. Тому, в принципі, карантин завершиться, це принагідно розпочати знову це. Тим більше, якщо у людей є попит, цікавість, звісно, ми всі вже трохи важкувато нам вдома, всім хочеться вільно погуляти на сонечко. Але я кажу, це буде можливо лише, коли нічого не буде загрожувати здоров'ю тих людей, які зберуться на екскурсію. І карантинні заходи, не дивлячись ні на що, я вважаю, що дуже і дуже важливі в нашій країні, і прошу їх дотримувати. Що цікавого побачили в Кам'янському? Що ви порадили кам'янчанам самим подивитися в своєму місті? Ну, дивіться, верхня колонія, яка зберіглася, нижня не зберіглася для робітників, а верхня поруч з заводом, де проживали інженери, керівництво заводу, вона історично є одним з найкращих збережених таких центрів. І насправді, в той момент, коли вона будувалася, Кам'янське було селище. І з'єднавши верхню нижню колонії, нові плани, які добудовувались поруч з ними, вже місто Кам'янське стало містом у 1920-х роках. Тому насправді я їм пораджу так, як саме як і дніпрянам, більше звертати уваги на будинки поруч з нами, їх історію. В Дніпрі є меморіальні таблички, в Кам'янському є меморіальні таблички. В Кам'янському є історичні таблички, ставлять, так, на будинку, піти їх. Зупиніться на секунду, подивіться, подумайте, тому що цими дорогами хтось вже колись до вас ходив. Так, ми розуміємо, що історія міста – це історія людей, які там живуть, і самі люди повинні її притиновувати. І, наприклад, той же центральний Ньюмарк в Дніпрі – це дуже історичне місце. І те, що з ним відбулося через реконструкцію, добудови, після другої половини 20-го століття, ну я вважаю, що це трагічно. Так, зараз там поки ще ліфт добудовує. Давайте ми ще ліфт туди добудуємо, і що скляний дах якийсь, і він втратить загалом значення історичної пам'ятки архітектурної, як втратить дитячий світ. Дитячий світ змогли знести. Якщо ми не цінуємо історію, то ну а хто її буде цінувати? І так само у Кам'янському, навіть на центральному проспекті біля площі Димка, там стоїть будівля банку. Побудована в 1939-38 роках. Так, вона дуже цікава. От як Тумба, сталінський такий класицизм до воєнни. Це так само цікавий архітектурний стиль. Давайте чесно собі казати, що будинки нашої епохи здебільшого, якщо ми там виключимо опалення, виб'ємо вікна, як з часом це відбувається, вже через 10-15 років це будуть просто бетонні коробки, в яких нічого немає цікавого. І 100 років тому будували такі, знаєте, функціональні, зручні для людей стилі, але це були справжні архітектурні стилі. І ці будинки, стоячи без даху десятки років, вони залишаються цікавими. Треба їх зберігати. І тому цікавтесь історією свого краю, свого Дніпра. Ми повинні, якщо ми живемо в цих містах, то саме ми задаємо тон, що для нас історично важливе і що цінне. Так, тому вирішувати треба дніпрянам. Буде цікавість, буде інформація, будуть створюватись музеї, буде просвіта в цьому напрямку рухати. Дякую вам, пане Юрію, за те, що ви робите такі цікаві екскурсії під час карантину, адже да, люди засиділися вдома і людям вже цікаво виходити на вулиці. Шановні телеглядачі, коли ви виходите на вулиці, це має бути з користю. Тому, як тільки закінчиться карантин, шукайте пана Юрія, шукайте хорошого історика, який вам покаже ваше місто. І я думаю, що ми залюбки вийдемо всі на вулиці, обіймемося, коли це буде можливим і коли це не
буде загрожувати нашому життю. І будемо радіти, тому що ми ходимо місцями, по яких ходили, не знаю, Пушкін, їздила Катерина, Олександр Поль та Дмитро Іванович Яворницький. Вивчайте поки що історію, вчіть медчасть, і пан Юрій вам покаже всі шляхи, які вас цікавлять. Дякую вам за увагу. Не перемикайте телеканал «Відкритий», передаю слово своїм колегам. Дякую, до побачення.